20 тисяч доларів можна в місяць заробляти. Да. Ну, можна, звісно. Ну, це можна чи заробляєш? Ну, Як бувають це? місяці, коли я заробляю 20. Буває, коли у мене рекламу не купують. І таке буває? Ну, то, звісно. Це через що? Це через великі ціни? Це через обстріли, через просто якісь новини. Все зараз впливає. Було таке от обстріли, і ніхто не брав рекламу. Тому що люди розуміють, що всі горюють, всі в печалі, ніхто не буде дивитися рекламу. І в принципі, я би переносила рекламу. Завжди, коли якісь моменти такі, по війні, я переношу рекламу. Скажи, а от ти рекламуєш людей як? Тільки тобі мають написати, або ти використовуєш якісь там біржі блогерські, де можна брати замовлення на рекламу і так далі? Ні, тільки там кооперейшн туди пишуть. А чи є в тебе бренд, от який би ти дуже хотіла рекламувати? Але не рекламували, де ще? Так. Якщо з українських брендів, напевно, Просто ті, що представлені в Україні. Ага. Я не саме про український кажу. Кока-кола.